На замковій скелі містечка Браубах в долині Середнього Рейну. Немов вартові пізньої готики, височіють донжон-бастіони та замкові вежі, на перший погляд, звичайного білого замку. Але це тільки на перший погляд, тому що замок цей – Марксбург. Геніальна, потужна та неповторна еклектична суміш романського стилю, пізньої готики та бастіонів і батарей часів Ренесансу, могутні кам'яні стіни якої стали справжнім еталоном німецької оборонної архітектури часів середньовіччя. Але чому спосеред багатьох величних фортець та замків Німеччини, Європи, а також інших цікавих споруд середньовічного світу, які теж були геніально збудовані каменярами у різні епохи часів середньовіччя, саме Марксбург викликав таку пристальну увагу та сильний інтерес до езотеричних досліджень, аномальних, надприродних та паранормальних властивостей? Адже саме тут, за могутніми стінами Марксбурга, працювали такі відомі в цій сфері дослідники, як Майк Ріксекер, Хезекія Баттерворд, Вільгельм Діліх та Марк Ширлі, чиї праці виходили далеко за межі звичної для нас та загальнодоступної для широкого кола історії. Але розповісти виключно про їх дослідження означало б показати тільки незначну частину верхівки могутнього донжону неприступного замку Марксбург. Тому що навіть у наші часи, у не такому далекому 2003 році, Марксбург став об'єктом досліджень та концептуального моделювання для сучасних езотериків. Група дослідників Imaginary Mongoose, сама назва, до речі, походить від окультної притчі про уявного мангуста, автором якої є широко відомий езотерикам Алістер Кроулі, під керівництвом Роберта М. Кука, також відомого серед спільноти дослідників під творчим псевдонімом Троппер Джеодак. Згідно з архівними документами, з 16 липня по 13 серпня 2003 року група провела ряд своїх досліджень щодо особливості захисних споруд, території та самого замку Марксбург. У ході спостережень, проведених за цей період, було підтверджено існування на території та в межах замку Марксбург АБОЛ – розумних енергетичних куль світла, та зроблено висновок, що цілісність об'єкта безпосередньо залежить від виконання специфічних механічних ритуалів, які запобігають аномальним проривам у навколишнє середовище. Таким чином, на думку дослідників, реальна історична незламність Марксбурга виступає прямою паралеллю до його ролі у проєкті як критичної точки стабілізації, де фізична міцність середньовічного каменю забезпечує цілісність невидимого енергетичного поля. Простими словами, вище вказана дослідницька група спеціалізується на вивченні аномальних явищ, які вони називають ABOL – Amorphous Ball of Light – аморфні кулі світла, які описуються та характеризуються групою як високоінтелектуальні, розумні енергетичні істоти, що складаються з чистої енергії та проявляються у вигляді світлових аномалій. Група стверджує, що замок Марксбург має унікальне енергетичне поле, яке притягує ці явища. Та у своїх звітах пов'язує відсутність руйнувань у замку Марксбург з діяльністю цих світлових розумів, які нібито здатні маніпулювати ймовірністю подій, відводячи снаряди, пожежі та інші руйнівні чинники від критичних вузлів споруди. Але якщо попередній факт щодо замку Марксбург можна віднести до розділу «Творчість», тому що езотерику в наш час, до речі, як і у ранні часи середньовіччя, вважають псевдонаукою. Тому що саме у ранні часи середньовіччя офіційна доктрина часто стверджувала, що магії не існує, а віра в неї – це язичницьке суєвір'я. І тих, хто звинувачував інших у чаклунстві, могли навіть покарати. А вже в часи пізнього середньовіччя ставлення до магії та езотерики стало жорсткішим. І з появою інквізиції окультні практики почали прямо пов'язувати з поклонінням дияволу, що призвело до перших масштабних переслідувань. Хоча, попри всі заборони для інших, висока езотерика викладалась в університетах, але її вивчення було доступним тільки для освічених та знатних людей. А вже масове переслідування відьом, яке ми часто асоціюємо із середньовіччям, насправді досягло піка пізніше, у часи відродження та раннього нового часу, від 16 до 17 століття. Але це так, як кажуть, до слова та трішечки історичної інформації для роздумів. Тож повернемось до замку Марксбург і факту, який приголомшив не будь-кого, а саме Товариство замків Німеччини, штаб-квартира якого, до речі, теж знаходиться на території замку Марксбург. У 1988 році до Товариства замків Німеччини звернувся інвестор з Японії з дуже дивною та амбітною пропозицією, згідно якої він запропонував викупити у Товариства замків Німеччини замок Марксбург
розібрати замок на частини, пронумерувати кожну частину замку та зібрати Марксбург на острові Міякодзіма в Японії. Товариство замків Німеччини було приголомшене і навіть трошки обурене такою пропозицією щодо Марксбурга і, звісно, категорично відмовило. Німці заявили, що замок Марксбург – це не товар, а частина культурної спадщини, яка має залишатися на своєму історичному місці над Рейном. Але, судячи з реальних фактів, японець не здався. І невдовзі до товариства замків Німеччини приїхали представники муніципалітету Уено, Окінава, Японія. Основним завданням яких було домовитися з німецькою стороною про надання, якщо не самого замку Марксбург, то хоча б його оригінальних креслень та дозволу на будівництво точної копії Марксбурга на острові Міякодзіма в Японії. І вже в 1996 році на півдні острова Міякодзіма в Японії було відкрито великий культурно-розважальний комплекс під назвою Німецьке культурне селище Уено – Ueno German Culture Village, головним елементом брендингу та туристичним магнітом якого стала точна копія замку Марксбург. Також збудований японцями прототип замку Марксбург є культурно-освітнім центром для місцевих жителів і школярів та беззаперечним символом міжнародної дружби Японії та Німеччини. І це все можна було б спростувати тим, що японці просто-напросто захотіли повторити з замком Марксбург крок Волта Діснея із замком Нойншванштайн. Або тим, що один японський мільярдер, ім'я якого з усім зрозумілих причин називати не будемо, подумав собі: а чим я гірше, ніж Цугава Масахіко, який у 1988 році перевіз шотландський замок Локхарт у Японію? Давай-но витрачу пару сотень мільйонів доларів і теж куплю собі замок і вибрав собі замок Марксбург. Але тут інше. Комплекс для відпочинку, на якому знаходиться копія замку Марксбург, власність державна. Та і, на думку езотериків, острів Міякодзіма має достатньо сильний енергетичний зв'язок із Німеччиною. Про що, на їх думку, свідчить історичний факт порятунку екіпажу німецького судна Р.Джей Робертсон, що у 1873 році зазнало катастрофи біля берегів острова Міякодзіма, на якому зараз знаходиться копія замку Марксбург, і про деталі якої вам можуть багато цікавого розповісти жителі острова. А що ви думаєте з цього приводу? Знак солідарності? Знак доброї волі мільярдера? Чи все ж таки можна допустити думку про особливу геометрію замку? І те, що дехто з сучасної знаті та мільярдерів теж володіє знаннями, які і в наш час доступні далеко не кожному. Підписуйтесь та пишіть свою думку, бо коментарі тут доступні тільки підписникам, адже нас завжди цікавить думка наших підписників та спільнот. Тож в чому саме полягає особливість замку Марксбург? І чому дехто називає Марксбург німецьким Ватиканом? Насамперед слід відзначити те, що для справжніх цінителів історії та антиквару замок Марксбург завжди був і залишається по сьогоднішній день справжнім діамантом. І це тому, що саме Марксбург із більш ніж 4 десятків замків та фортець єдиний висотний замок Середнього Рейну, який за 8 століть жодного разу не був зруйнований. Поки сусідні фортеці та замки перетворювалися на руїни, він повністю зберіг свою автентичність. Адже саме тут, у замку Марксбург, на сьогоднішній день збережена оригінальна лицарська зала, справжня лицарська зброя та обладунки, стара оригінальна замкова кузня, кухня, в якій зберігся навіть холодильник часів середньовіччя, винний льох з оригінальними бочками та посудом, справжня мебель, на якій проводили час його власники, а також багато інших історично цінних, справжніх та оригінальних елементів декору та інтер'єру. У замку Марксбург зберігся навіть туалет у вигляді еркеру, що ще з часів будівництва замку цілий та неушкоджений нависає над прірвою. Але що тут казати про внутрішню складову замку та про історичну цінність його інтер'єру, якщо навіть ззовні такі елементи замку Марксбург, як перша брама підйомного мосту, з його механізмом, герса, машікулі, смоляні носи та бійниці, за 800 років плину часу, погоди, негоди та руйнівних війн залишились цілими та в оригінальному вигляді. Можливо, тому що роль ескарпу в замку Марксбург надійно, віддано та постійно виконує не хто інший, як сама матінка природа. Чи, можливо, природа – це лише одна складова непереможної формули замку Марксбург? Адже саме в цьому і полягає основна особливість Марксбурга, якою є те, що замок Марксбург за весь період свого існування ніколи не був зруйнований, а мерлони, капоніри та флюгери якого і досі демонструють його унікальність та непереможну для руйнування силу. Тож дуже цікаво, яка, окрім видимих, невидима сила
так споконвічно віддано та надійно охороняє Марксбург від руйнувань? Адже за історичними фактами, за 8 століть свого існування цей величний, геніальний та по-справжньому унікальний замок, починаючи з битви під Маркфельдом у 1278 році, включаючи 30-річну війну зі шведами та французами, також війну за Пфальську спадщину, а після наполеонівські війни, під час яких, між іншим, Марксбург не був зруйнований Наполеоном, який, до речі, теж міг знати трішки більше, ніж на той час було доступно широкому колу. І переживши Австро-Пруську та Другу світову війну, Марксбург як оригінальний шедевр романського стилю, пізньої готики та часів Ренесансу, і на сьогоднішній день дарує нам задоволення від своєї присутності в нашому часі. Та й взагалі, що тут казати про Наполеона, якщо за легендою замок Марксбург не зміг подолати навіть сам князь Темряви, який привселюдно та демонстративно був переможений вищими силами безпосередньо на території самого замку. То як саме виглядає формула особливості замку Марксбург? І чому замок Марксбург дехто називає німецьким Ватиканом? Можливо, тому що ще з далекого 1231 року замок Марксбург став резиденцією лордів Епштайн, впливового та могутнього роду, який надав священній Римській імперії 5 архієпископів, 1 для Тріра та 4 для Майнца, що мали статус курфюрстів у колегії виборців священної Римської імперії. І як найвищі посадовці держави, саме вони офіційно обирали імператора священної Римської імперії, що й перетворило замок Марксбург на справжній центр політичної та духовної влади. А можливо через те, що саме тут, у замку Марксбург, ще з 1900 року, від часів Бодо Ебхарда і по сьогоднішній день знаходиться головний офіс Товариства замків Німеччини, від якого і тепер достатньо сильно залежить подальша доля та розвиток замків Німеччини і не тільки. Чи все ж таки Марксбург називають німецьким Ватиканом, тому що саме тут, на території Марксбурга, у палаці Філіпсбург, розташований Інститут замків Європи, головним скарбом якого є найбільша у світі фундаментальна спеціалізована бібліотека, що налічує понад 41 тисячу томів літератури про замки і фортеці Німеччини, Європи та всього світу, а також гігантський архів із більш ніж 20 тисяч унікальних планів і понад 50 тисяч безцінних історичних фотографій, секретні архіви якої, так само як і у Ватикані, доступні тільки обмеженому колу людей. І нарешті найцікавіше – в чому ж полягає формула особливості Марксбурга? Та які складові, на думку вчених, дослідників та езотериків, лягли в основу формули особливої та неповторної стійкості до руйнувань замку Марксбург? І тут випливає цікавий факт. На думку дослідників, на основі детального аналізу історичних та технічних даних замку Марксбург, експертний висновок та формула непереможності даного замку виведені та пояснюються дослідниками-науковцями так. Замок Марксбург у Браубаху представляє собою унікальну систему замків часів середньовіччя, де архітектурна невразливість є добутком фізичної недосяжності замку та історичної тяглості. На основі аналізу формули Марксбург стає очевидним, що збереження об'єкта, в даному випадку замку Марксбург, в його автентичному вигляді забезпечено не лише товщиною кам'яних мурів замку, що в деяких місцях сягає понад 4 метри, а й відсутністю занедбаності – В-1. Фізичне ядро замку Марксбург тримається на геологічному моноліті С, що унеможливлює підкопи, та топографічній висоті Т, яка створює критичні кути обстрілу для ворожої артилерії. А система 4 брам, сума Г, замку Марксбург у поєднанні з перехресним вогнем батарей Б помножити на А перетворює штурм на логістично неможливу операцію. Визначальним множником у правій частині рівняння є фактор удачі – лямбда. Історична випадковість, що дозволила уникнути наказів про підрив у 1689 році, включаючи відмову Наполеона щодо обстрілу та атак замку Марксбург, у поєднанні з науковою консервацією Фі, що дозволила замку Марксбург дійти до наших днів без втрати базової структури. А от на думку езотериків, у цій формулі дослідники, як завжди, приховали найголовніше, об'єднавши декілька ключових складових замку Марксбург під загальним фактором лямбда, назвавши його випадковим фактором удачі, що в свою чергу робить їх формулу дуже узагальненою, повністю примітивною, а можливо взагалі такою, що не представляє собою ніякої цінності, а особливо, якщо йдеться про Марксбург, тому що їх формула складається із очевидних, та і так всім відомих і відносно узагальнених факторів щодо замків. І в свою чергу відверто стверджують, що замок Марксбург
має набагато більше особливих переваг, навіть загальноприйнятих та відомих, а фактор лямбда, який зазначений в їх формулі як випадковість, теж має свої складові, і формула його складається в свою чергу з таких елементів як особливе місце розташування, відповідно геомантії земної кори та потужних лей-ліній, нотальної карти самого замку та власників, чітка відповідність основних вузлів замку астрологічним сузір'ям, що ще раз не тільки підкреслюють, а навіть формують його особливість, немалу роль у формулі відіграють відповідні розміри та цифри, тобто нумерологія та сакральна геометрія замку Марксбург, захисні символи у вигляді узорів та розписів на стінах замку, особлива суміш металів, які є в елементах зброї, оздоблення і захисту замку, та навіть середньовічний аптекарський огород, який налічує понад 150 видів рослин, у тому числі мандрагору та інші магічні рослини. А як ви вважаєте, чи існує насправді формула удачі? І чи стане колись у майбутньому вона відома і нам з вами? Тож підписуйтесь і також пишіть свою думку про Марксбург.